Добрий ранок, 9 година, час новин на ТРВ. Дивитися «Заван», 30 січня, 1433-й день анексії Криму. У студії Ескендер Маметов. Справа ображеного снайпера. У ці хвилини у Бахчисараї має розпочатися чергове судове засідання у справі Шевкета Разакова, 24-річного кримчанина, якого окупаційні прокурори звинувачують у публічній образі співробітника поліції, погрожують штрафом до 40 тисяч рублів або виправними роботами до 1 року. Окупанти стверджують, що торік, 13 квітня, під час обшуків силовиків у будинку кримських татар у Бахчисараї Шевкет Разаков плюнув у снайпера Нацгвардії Росії. Сам кримчанин заявляє, що у той день прийшов підтримати земляків, але ні в кого не плював і не ображав людей у формі. Попереднє засідання у справі Разакова відбулося рівно тиждень тому. Проходило воно у закритому режимі. Підконтрольний окупантам Верховний суд Криму по обіді розгляне апеляцію у так званій справі 26 лютого. Засідання має розпочатися о 2-й годині за Кримом. Про це повідомила Кримська Солідарність. Адвокати оскаржуватимуть рішення Центрального районного суду Сімферополя продовжити домашній арешт двом фігурантам справи 26 лютого – Мустафі Деграменджі та Алі Асанову. Загалом же у цій сфабрикованій справі проходять 5 кримчан. На лаві підсудних також Арсен Юнусов, Ескендер Мірвалієв та Ескендер Кантеміров. Усіх окупанти звинувачують нібито в участі у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014-го. Третя річниця справи 26 лютого. 3 роки тому окупанти затримали заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Його звинуватили в організації начебто масових заворушень 26 лютого 2014-го, коли під стінами Кримського парламенту вийшло близько 10 тисяч кримських татар і проукраїнських кримчан. І саме з арешту Ахтема Чийгоза окупанти почали так звану справу 26 лютого. Здесь корінний народ, і ми не дозволимо нарушати цілісність України. 8 років за ґратами. Такий вирок окупаційний суд виніс Ахтему Чийгозу за нібито організацію мітингу на підтримку територіальної цілісності України. Заступник голови Меджлісу згадує, його запросив на зустріч один з керівників ФСБ, а далі його схопили озброєні люди і з мішком на голові завели до підвалу колишньої будівлі СБУ. Начальник особого отдела следственного, это Булат Азизов, предъявив мне предварительное обвинение, я сказал, каковы дальше ваши действия. Он сказал, что это от меня зависит. Признаю и свою роль, и там же указывались еще и Чубаров, и значит, Меджлис в целом, что я еще, если дам соответствующие показания, то вполне возможно, я поеду домой. Я тогда сказал, ну хорошо, посмотрим, что у вас с этого, что вы с этого слепите. Так почалася справа 26 лютого. У ній було 8 фігурантів, 3 засудили. Щодо решту 5 фігурантів, суди і досі тривають. 2 з них, Мустафу Деграменджі та Алі Асанова, протримали у СІЗО 2 роки. І лише торік їх відпустили під домашній арешт. Люди приезжают каждый день, они всегда интересуются, как Мустафа, звонки, потому что, всем не безразлично это. И я горжусь своим народом. И я уверена, что рано или поздно это все закончится. У справі 26 лютого допитали 200 свідків, і жоден з них не бачив, як фігуранти брали участь у масових заворушеннях. Нещодавно до справи долучили вирок Ахтему Чийгозу. Адвокати кажуть, окупанти тягнуть час. Мы изначально думали, что все ждут приговора в отношении Ахтемага, и после этого уже быстрее пойдет дело рассмотрения. Однако уже приговор есть, вступивший в законную силу. Его также приобщили к материалам данного уголовного дела. Но также все не спеша, потихонечку идет. Ахтем Чийгоз 3 роки провів за ґратами. Торік, завдяки міжнародному тиску і особистій домовленості президента Туреччини Ердогана з очільником Кремля Путіним, він вийшов на волю і продовжив боротьбу за звільнення Криму. Олег Трохимович, Ельвіна Саїдбулаєва, Микита Проскурін, Заман, АТР.
Адвокат Ісмаїла Рамазанова направив апеляційну скаргу на його арешт, а також звернувся із заявою до прокуратури, окупаційної прокуратури щодо побиття поліцією його підзахисного. Мешканця села Новий Мир Ісмаїла Рамазанова російські силовики затримали 23 січня після обшуків в його будинку. Кримчанину підкинули набої і звинуватили у пропаганді екстремізму в інтернеті. Його силоміць вивезли до слідчого комітету у Сімферополі, а згодом окупаційний суд запроторив Ісмаїла Рамазанова на місяць до СІЗО. Адвокат Олексій Ладін заявляє, його підзахисно вбили силовики в автозаку, а вже у СІЗО його 2 дні морили голодом, примушуючи себе обмовити. Мій підзахисний повідомив мені про те, що співробітники ФСБ застосували до нього тортури, а також психологічне насильство. В автомобілі «Газель» протягом тривалого часу Ісмаїла Рамазанова били. З його слів, йому завдали численних ударів по спині, по голові, по руках і ногах. Рамазанова возили в Сімферопольську лікарню на медогляд, де були зафіксовані сліди побоїв, але і після цього його били в машині. Рідні Енвера Кроша приїхали навідати його у слідчому ізоляторі, однак окупанти майже всіх відвідувачів розвернули на вході. Побачення дозволили тільки дружині. Енвера Кроша затримали 25 січня після обшуків російських силовиків в його будинку у Джанкої. Кримчанина звинуватили у поширенні екстремістської символіки у соціальних мережах. І в той же день присудили йому адміністративний арешт 10 діб у СІЗО. 3 роки тому Енвер Крош вже побував у засідках Джанкойського відділу поліції. Тоді йому пропонували співпрацю із ФСБ. І за відмову піддавали тортурам. Говорили, что могут зайти брат, жена, мать, отец, ну, в общем, близкие. Сейчас получается, что меня не запускают. Говорят, вот на жену там резолюция оформлена, что жена должна. Только одно свидание за все место пребывания. Это начальник дал такое добро. Будь-які вибори російської влади у Криму нелегітимні. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив колишній депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов. На його думку, міжнародне співтовариство зробило помилку. Світ не визнає окупації Криму, але визнав склад сьогоднішньої Державної думи законним. Хоч за депутатів голосували і в анексованому Криму. Наступні вибори президентські, і Кремль все буде робити для того, аби голосування в Криму виставити як ще один доказ лояльності півострова до Москви. Будь-яке голосування кримців, на думку Пономарьова, це доказ підтримки окупанта. Голосовать в Крыму – это аморально. Это оккупированная территория, это Украина. И, соответственно, там любой человек, который идет, житель Крыма, голосовать, тем самым признает эту оккупацию, признает агрессора. Так же, как, не знаю, если бы за Гитлера голосовали во время Великой Отечественной, ну, во время Великой Отечественной, устраивали бы какие-то там, не было уже никаких выборов, то есть, но если бы вот он устраивал, было бы примерно то же самое. Сполучені Штати опублікували кремлівську доповідь про олігархів Путіна. Американський Мінфін оприлюднив чорний список, куди потрапили 114 російських політиків, чиновників та бізнесменів із найближчого оточення очільника Кремля. Серед фігурантів списку, зокрема, є прес-секретар Путіна Дмитро Пісков, помічник російського президента Владислав Сурков, прем'єр-міністр Дмитро Медведєв, а також спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. У компанії олігархів серед інших значаться найближчі гаманці Путіна – Олег Дерипаска, Роман Абрамович і брати Аркадій та Борис Ротенберги. Кремлівська доповідь, як прогнозували раніше, мала стати підставою для розширення американських санкцій проти Кремля. Однак Державний департамент Сполучених Штатів Америки цього не хоче. Принаймні, його офіційний речник Хізер Нойерт ще до публікації досьє заявила, посилення тиску на Росію не потрібне. Мовляв, закон про санкції, який неохоче підписав президент Трамп, і так наніс кремлівській економіці шкоди на мільярди доларів. Його наслідки тільки почали проявлятися і є, на думку Держдепу, достатніми. Якщо закон працює, санкції стосовно конкретних осіб чи окремих компаній не потрібні, оскільки законодавство фактично служить стримувальним фактором. Пальмова гілка з войовничим запахом. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пообіцяв очистити всю зону кордону з Сирією від терористів. Про це він заявив на засіданні правлячої партії «Справедливості та розвитку». У цьому районі вже 2 тижні триває турецька військова операція «Пальмова гілка». За цей час курди змушені були відступити з стратегічної висоти пагорбу Бурсая. Це відкрита дорога для турецьких військ у регіон.
Афрін, який контролюють загони сирійських курдів. За словами Ердогана, операція дозволить очистити зону від терористів і дасть змогу біженцям повернутися у регіон. Вашингтон вже заявив протест з цього приводу. Сирійські курди при підтримці США воюють проти загонів терористичного угрупування ІДІЛ. А за час операції, за даними військового штабу Туреччини, було знищено близько 300 курдських вояків. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мевлем Мухтаровою об 11 годині. А зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Олександрою Санько. Залишайтеся з ЗТР.